Смертельний шлях внаслідок аварії в Червонограді загинули дві особи. Ще одна людина в реанімації. За попередню інформацію, 25-річний водій легковика, житель Сокальського району, рухаючись вулицею Радехівською, в'їхав в задню частину автопотягу, який в той момент зменшував швидкість для виконання повороту ліворуч. Про це повідомляє нас поліція водійномарки та його 24-річний пасажир загинули на місці події. Іншого пасажира, 24-річного жителя Сокаля з тілесними ушкодженнями доставили реанімаційний відділ районної лікарні згідно з висновком експерта, водіявто потяга ознак сп'яніння не виявлено. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Винуватцеві цієї ДТП загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Правоохоронці встановлюють всі обставини аварії. Тривають слідчі експерименти та судові експертизи.